А мы продолжаем наш эфир. В эфире программа «Бугунь». Я Роман Спиридонов, и мы будем говорить о событиях и темах важных как для оккупированного Крыма, так и для материковой Украины. И я представляю нашего гостя, который будет с нами по скайпу, Сергей Громенко, кандидат исторических наук. Приветствую вас, Сергей. Добрый день. В предыдущем часе мы очень подробно разговаривали об инаугурационном саммите экспертов, посвященном Крымской платформе. Вы участвовали в этой акции? Я принимал участие в стратегической сессии, которая предваряла инаугурационную платформу, потому что инаугурационная платформа, она все-таки больше такое для презентаций, для внешнего такого антуража собрания, а конкретная работа на самом деле еще впереди. Тут, конечно, наверное, зрителям, наблюдающим, ждущим какой-то информации, трудно разобраться про все площадки, форумы, инаугурационные, саммиты. Можете нам рассказать, что происходит, где идет работа, какая идет подготовка к самому важному этому саммиту, на который приедут лидеры глав государств? Увы, этот вопрос не ко мне, потому что не я. Расскажите тогда о своем... Я занимаюсь приглашением иностранных гостей. Да, конечно. О своем участии расскажите, пожалуйста. Что вы готовили? Какие материалы? Если очень коротко, потому что одним из условий стратегической сессии, которая состоялась за день до инаугурации, было не представлять конкретных идей и не называть их авторов, по крайней мере, до 23 августа. Но если в самом общем виде, то речь идет о том, что главная цель экспертных сообществ Крымской платформы – это создание какой-то такой устойчивой концепции и видения того, как должен развиваться Крым к 2050 году. На самом деле осталось-то практически 30 лет, и если мы более-менее соглашаемся с тем, каким мы хотим видеть Крым в 2050 году, то тогда, соответственно, нужно подумать и о тех шагах, которые нам следует предпринять для того, чтобы Крым в 2050 году выглядел приблизительно так, как мы хотим. Этому была посвящена стратегическая сессия до начала, и мне представляется, что будет здорово, если и после 23 августа такая работа продолжится, а не закончится пышными церемониями, как у нас, к сожалению, иногда это бывает. Острая ли была дискуссия по поводу видения будущего Крыма? Я бы не сказал, что она была очень острая, потому что в конечном итоге среди собравшихся абсолютное большинство соглашаются с тем, что Крым – это Украина. То есть с этим соглашаются все 100%. Это даже не стоит обсуждать, наверное, на этих форумах. Это как бы аксиома. И, соответственно, абсолютное большинство согласно с тем, что необходимо вернуть Крым под полный суверенитет Украины. И опросов, конечно, не было на этот счет, но я думаю, что не меньше 99% согласны с тем, что в новом Крыму должно быть выстроено не так все, как в предыдущем Крыму до 2014 года, с учетом тех изменений, которые произошли на материковой Украине, в первую очередь с учетом статуса крымских татар как коренного народа, отчасти декоммунизации и тому подобных вещей. Поэтому дискуссия о том, каким мы хотим видеть Крым в 2050 году, она не отличается остротой. Там особенно-то спорить не о чем. Весь вопрос в том, как именно мы дойдем до жизни такой. Как? Уже нашли ответ? Хотел бы я, конечно, взять так и сказать. Конечно, мы там собрались 60 человек на один день, поработали, обменялись мнениями, и вот она, программа, которая позволит нам к 2050 году решить все вопросы, завязавшиеся вокруг Крыма за последние 7 лет. Конечно, нет. Мы в конечном итоге определили что-то вроде... это даже не дорожной карты, это, скажем так, указателя на дорогу, по которой можно двигаться в этом пути, рассмотрели те важнейшие составляющие: экономическую, политическую, военную, экологическую, гуманитарную, из которых будет складываться этот Крым. И
Да не сказал бы я, что изобрели велосипед. Не сказал бы, что пришли к какому-то такому выводу сенсационному, до которого раньше никто не додумывался. Скорее всего, Россия добровольно не откажется от претензий на Крым. Скорее всего, Украина не будет в состоянии военным путем Крым у России отбить. Соответственно, следует усиливать работу на дипломатическом, гуманитарном, экономическом направлениях, делать так, чтобы санкции, вводимые против России, были не просто декларативными, а реально работали. И когда откроется следующее окно возможностей, когда бы оно ни открылось, чтобы Украина была готова, потому что есть ощущение, что если оно откроется завтра, то Украина не готова. А что это за окно возможностей? Важнейшим из трендов, вокруг которых можно попытаться выстроить стратегию возвращения, это, конечно, уход Путина. И тут мы должны понимать, что этот уход не сам по себе важен, а важен то, как он происходит. То есть одна ситуация, когда Путин умирает, просто как человек, да? Это в конечном итоге все мы смертные, как говорил по этому поводу Воланд, штука в том, что внезапно смерть. Другое дело, если он отходит от формальной власти, назначает, оставляет своего преемника. Третий вариант, если его свергают насильственным образом. И в зависимости от этого мы можем говорить о том, что та или иная степень дезинтеграции внутри России открывает те или иные возможности для Украины. Может быть, удастся дожить до того момента, до 50-го года, чтобы в России повторился 91-й год, а повторение 91-го года в России – это важнейший путь к возвращению Крыма без большой войны. Хотя, конечно, тоже нельзя отрицать всякого рода черных лебедей, падения метеорита, ядерного взрыва, пандемии новой лихорадки из Африки или что-нибудь еще такого. Понятно, что, вернее, не то чтобы понятно, да, есть такое убеждение, что история повторяется по спирали, но неужели эти спирали настолько узкие, что 91 год может так быстро повториться? Россия к нему шла чуть ли не столетия. Да, я бы не сказал, что она шла к нему столетия. В конечном итоге надо же понимать, что Россия, советская Россия 50-х годов и советская Россия конца 80-х годов. Это же две совершенно большие разницы. Да? И всего понадобилось каких-то 40 лет для того, чтобы страна, даже меньше. На самом деле, пик могущества советской России пришелся на начало 60-х. На водородную бомбу, на паритет по ракетам с Соединенными Штатами, на спутник и на полет человека в космос. И в середине 60-х советская модель, то, что мы называем вторым миром, коммунистический или социалистический лагерь, он охватывал треть мира по площади и, может быть, даже больше половины по населению. Или не больше, но в любом случае сопоставимые границы были. В это время действительно все опасались того, что за Советским Союзом будущее, и марксистско-ленинская идеология победит капитализм. На этот счет есть вообще замечательный альтернативный сериал «Ради всего человечества», в котором Советский Союз еще, кстати говоря, и гонку лунную выигрывает, и первый человек, советский космонавт, высаживается на Луне. Замечательный сериал. Насколько серьезно все было в 60-х. Проходит меньше 30 лет. И что у нас мы видим в конце 80-х? Очереди за хлебом в центре Москвы, массовые бойкоты, поток свинцовых гробов из Афганистана, по всему социалистическому лагерю противоречия. Половина откололась от Советского Союза. Каких-то 30 лет, и от державы номер 2, с перспективой стать номер 1, советская Россия превращается в инвалида на искусственном жизнеобеспечении. И в конечном итоге я не вижу никаких причин, почему бы эта ситуация не повторилась. Может быть, потому что не совсем корректно сравнивать. Тогда рухнула идеология, а экономика оказалась недееспособной, нерабочей, неэффективной. Сейчас идеологии в России нет, а экономика более-менее рыночная, адаптирована
к рынку и к мировой экономике? Ну, я бы не говорил, что в России совсем нет никакой идеологии. Скорее, в общем-то, есть государственничество, сильно приправленное атомным православием. Но тут как бы дело даже не в этом, а в том, что основная причина, по которой Советский Союз почил, потому что его экономика была несообразна с вызовами времени. Вопрос как бы даже не в том, сколько там выплавлялось чугуна. Советский Союз современной России вполне даст фору по этому вопросу. И даже до сегодняшнего дня очень многие развитые государства не выплавляют столько стали, сколько выплавлял Советский Союз, не производят столько электроэнергии, а уж нефти-то сколько у Советского Союза было. Ну, в общем, тогда она вся досталась вместе с газом России современной. Но советская экономика была неэффективна. И в тех условиях, когда на Западе строился вот тот капитализм, который есть сегодня, в 80-е, 90-е годы, Вашингтонский консенсус, вот этот вот такой вот более либеральный подход, Советский Союз оказался в тупике планирования. Современная Россия, конечно, обладает большим запасом гибкости, но она обладает и меньшим запасом здоровья в сравнении с Советским Союзом. И основную массу в поступлениях денег в российский бюджет, процентов около 70, составляют доходы от нефти и газа. И это никак не исправить, это ничем не изменить, потому что никто в России не хочет ничего менять. И как только сложится ситуация, когда нефть и газ перестанут быть настолько востребованными, насколько они являются востребованными сегодня, российская экономика утратит тот стержень, на котором она основана. Это не значит, что у России закончится нефть или газ. Нет, они не закончатся еще очень и очень долго. Вопрос в том, когда, наконец, перестанет быть выгодно продавать ее Западу. А это может случиться в самое ближайшее время по самым разным прикидкам от 5 до 10 лет. 5-10 лет. Тут ученые посчитали, что температура Земли нагревается катастрофическими темпами, уже поднялась на 1,2 градуса. И если не прекратить добычу углеводородов и использование двигателей внутреннего сгорания, то она будет нагреваться до 1,5-2, будет повышаться уровень Мирового океана, начнутся засухи, ливни, наводнения. И к 50-му году нас ожидает чуть ли не всемирная катастрофа. По-моему, тут уже можно будет говорить, что все наши, конечно, сейчас нынешние проблемы выйдут на второй план. Вот. Это вполне возможно, но совершенно не обязательно так случится. Я просто напомню зрителям, что из 1,5% катастрофических 1,1% мы уже взяли, потому что расчеты ведутся по 1900 году, а не по 2000. Так что на самом деле, не то чтобы не страшно, но не катастрофически в самое ближайшее время. Кроме того, все-таки постепенно в 2020 году мы видели на фоне пандемии замедление промышленного роста и как следствие выбросов парниковых газов. Так что оказывается, что технические возможности у нас есть для того, чтобы избежать этой катастрофы. Весь вопрос, скажем так, в политической воле. Так что, если это случится, что ж, где-то будет хуже, где-то лучше. Я думаю, что в этом вопросе Россия где-то выиграет от того, что ее северные территории станут пригодны для жизни и земледелия. Но с другой стороны, надо же понимать, что сотни миллионов китайцев, потерявшие жилье в низинах, на побережье Тихого океана и в долинах Янцзы и Хуанхэ, вполне могут перебираться повыше на север, там, где от России, собственно, одно название. Поэтому такого рода вещи, как климатические изменения, они одновременно дают шансы и одновременно производят вызовы. Так что я не готов сейчас сказать, что в 2050 году проблема Крыма будет сама по себе решена глобальным потеплением или, наоборот, зацементируется. Окей. Есть же все-таки, наверное, нюансы. Возвращаясь к вашему экспертному сообществу, когда вы говорите, что практически единомышленно или не единогласно вы видите будущее Крыма, но есть нюансы. Вот какие это нюансы?
Ну, в первую очередь, как я уже говорил, это вопрос о том, каким образом и в какое время будет возвращен Крым. Потому что от этого слишком сильно зависит то, какое крымское общество достанется Украине после деоккупации. И я, например, отношусь к числу алармистов. Я полагаю, что уже вот даже на сегодняшний день, ну ладно, не на сегодняшний день, но еще в ближайшие там пару лет, к 10-й годовщине аннексии, сложится такая ситуация, когда примерно половина населения Крыма будет считать Украину страной-оккупантом. Вот потому что происходит вот так. Молодое поколение, которое не знает Украину, подрастает. Те, кто за Украину выезжают, из России приезжают, ну вот так вот меняется это все. И с этим надо будет что-то делать. Кто-то со мной согласен в пропорциях, кто-то не согласен, но все понимают, что надо делать. И вот тут уже главный нюанс, потому что часть выступает за более жесткие меры. Ну, условно говоря, их можно назвать реалистами. Я опять же к ним отношусь. И которые полагают, что нужно будет где-то пренебречь международным гуманитарным правом при реинтеграции Крыма. А есть другие, которых можно было бы назвать идеалистами, к которым относится большая часть правозащитников, полагающих, что ни в коем случае нельзя допускать массовых высылок россиян, надо будет как-то решать этот вопрос по-другому, чтобы не нарушать слишком много международных соглашений. Вот на самом деле это сегодня какая-то умозрительная дискуссия. Она может называться нюансом. Но когда Крым снова станет полностью украинским регионом, вокруг этой дискуссии будет проливаться вполне реальная человеческая кровь. А вот меня удивляют, действительно ли есть эксперты, которые считают, что после деоккупации Крыма можно в Крыму оставить завезенных туда россиян? Ну, не то чтобы оставить, но нельзя будет применить массовую высылку, потому что таковая запрещена Европейской конвенцией о правах человека. И, соответственно, нельзя будет строить там фильтрационные лагеря, надо будет выдавать им что-то вроде временных свидетельств о жительстве на данной территории. Ну, вот каким-то таким вот образом. Я как бы не могу говорить за них, потому что я не поддерживаю эту идею. Но в самом общем виде она выглядит так. Массово высылать нельзя, лагеря строить нельзя. Ну, есть, соответственно, те, кто думает, что надо бы делать и то, и другое. А вы за лагеря? Я, скажем так, против лагерей. Потому что эти лагеря Украина нормально не сделает, ей станет только хуже, но массовая высылка в административном порядке, да, не по каждому индивидуально проводить судебное заседание, но приостановить действие конвенции и все-таки сделать, поспособствовать, скажем так, тому, чтобы россияне самостоятельно выбирались с полуострова к себе домой. Но в конечном итоге это та проблема, по которой единого решения нет. И, соответственно, она будет подниматься и в дальнейшем. Так что вот нюансы, есть и другие нюансы, это не единственное. Да, сейчас о других нюансах поговорим. Просто, мне кажется, так очевидно, когда человек незаконно пересекает границу другого государства, то что с ним делают? Его выдворяют. Причем здесь нарушение каких-то конвенций? Проблема в том, что выдворение иностранца должно проходить в судебном порядке индивидуально. Вот если сегодня кто-нибудь пересечет незаконно украинскую границу, он должен попасть в суд, и потом его выдворят. Понятно, что если попробовать, грубо говоря, 1 миллион человек через суды провести, то процесс очень сильно затянется. Поэтому есть мнение высылать массово в административном порядке. А есть мнение, что нельзя этого делать, потому что это нарушение прав человека. Ну, вот это не все так гладко в научном сообществе, как может показаться с первого взгляда. То, что все хотят, чтобы Крым снова стал украинским полностью, это еще ни о чем не говорит. А какие еще нюансы есть, о которых вы сказали? Ну и, соответственно, если уж мы говорим, основная масса всех экспертных несогласий в этом смысле сосредотачивается вокруг путей к достижению украинского Крыма в 2050 году. Например, следует ли ужесточать пропускные режимы, поскольку
проблема с Крымом, она же неотделима от проблемы с Донбассом. Стоит ли рыть более широкие и глубокие рвы и ставить более высокие заборы, или наоборот следует облегчать, в какой степени поддерживать выезд проукраинского населения из Крыма. Это, кстати, проблема, по которой не то что решение, по которой даже нормально мнений нет, потому что, с одной стороны, если мы стимулируем переезд молодежи для обучения на материковую Украину, плюсы очевидны. Но есть и очевидный, менее очевидный, но гораздо более серьезный минус в будущем – это уменьшение количества проукраинского населения в Крыму. Поэтому вот как тут делать-то? Вот как поступать? Обучать их в Украине, потом отправлять обратно в Крым? Не будет ли это слишком жестоко по отношению? И вообще, в принципе, нет никакой возможности принудить людей с материковой Украины перебираться в Крым. Вот у этого вопроса нет решения. Он только рассматривается. И таких вот мелких недоразумений, до которых руки еще не доходили, их на самом деле довольно много. Благодарю вас за то, что подключились к нашему разговору. Сергей Громенко, кандидат исторических наук, о работе над стратегией Крымской платформы, над работой экспертного совета. Сама Крымская платформа состоится 23 августа. На нее приедут представители 34 стран, об этом заявил министр иностранных дел Дмитрий Кулеба. Сегодня он сказал, что добавилась еще одна европейская страна. Мы пока не знаем всех нюансов и подробностей, кто будет какие страны представлять. Известно лишь о том, что Соединенные Штаты будет представлять министр транспорта. Про другие страны наше министерство старается не говорить, потому что очень сильно влияние России на представителей тех стран, которые изъявили желание ехать к нам на Крымскую платформу. Россия пытается применить все возможные средства и силы влияния для того, чтобы сорвать ее проведение, а это говорит о том, что у этой платформы есть шанс на успех. Считает ли так наш следующий эксперт, который подключается к нашему разговору, Андрей Шкирь, народный депутат Верховной Рады Украины 4, 5 и 6 созывов. Приветствую вас. Доброго дня, Романе. Какие у вас надежди на Кримську платформу? Я вважаю, і це, напевно, один з найуспішніших останньо сконструйованих майданчиків міжнародних, політичних, взагалі структурних таких майданчиків для проведення діалогу, для будівництва солідарності навколо міжнародної солідарності навколо проблеми, яку нам створили в наш східний сусід, тобто Росія окупувала територію, це порушення всіх норм, всіх прав, це всім все зрозуміло, але засоби донесення цієї інформації, вони були, скажімо, до створення Кримської платформи, вони були такими, як завжди. Тут новацію запроваджує Україна властиво створенням спеціального інструменту для вирішення проблеми, бо не треба забувати, що зараз проблема існує повернення території, а завтра буде існувати проблема її реінтеграції. Власне, для реінтеграції ця Кримська платформа буде прекрасною структурой для того, чтобы это здійснити. Вот только что мы разговаривали с историком Сергеем Громенко и говорили как раз о реинтеграции, о том, что у экспертов есть разные точки зрения, скажем так, нюансы на процесс реинтеграции. Некоторые говорят, что, например, когда Крым вернется под контроль Украины, нельзя будет массово выселять россиян, приехавших за годы оккупации, что нужно искать какие-то варианты их адаптации. Вот что вы думаете по этому поводу? Бачите, це все буде залежати від того, яким чином буде реінтеграція відбуватися, яким чином туди повернеться український закон, українська конституція. Якщо це відбудеться так, як це відбулося, скажімо, на Горному Карабасі, це одна історія. Там просто всі, хто міг, покинули територію Нагорного Карабаху. Коли ми будемо коли ми будемо говорити про
українську картину. І в мене більше я схильний, що процес відбудеться мирно і в рамках діючих міжнародних законодавств. Коли це відбудеться саме так, то тоді дійсно я вважаю, що необхідно дати тобто поставити на паузу питання, скажімо, людей, яких туди переселила з політичних міркувань Росія. Треба буде вирішити права їхні щодо права брати участь у виборах, там певні обмеження в правах. Ну, але говорити про відселення, переселення, чи як вжиємо це неприємне слово, викидання чи депортацію, я думаю, що це не та історія, яка має спрацювати в Криму. Но ведь это же фактически очередная бомба замедленного действия. Незаконно приехавшие люди на территорию другого государства с враждебным менталитетом, с враждебной ментальностью, агрессивно и критично, как угодно, настроены к России, к Украине, эти россияне, будут влиять на политическую жизнь полуострова. Ну і України в цілому. Ну, радше на культурне життя. Коли ми говоримо про право голосувати, обирати і бути обраним, тут є досвід інших країн, наприклад, Латвії, Естонії, коли людей, яких туди переселили з такими ж самими намірами, тобто вони мали бути такими осадниками, які прийшли, принесли з собою, ну, умовно, цей руський мір, і фізично, і матеріально. Не завжди вони були свідомі цього, інколи використовували, інколи приманювали кращими можливостями, ніж, скажімо, в тих територіях, де вони проживали, але тим не менше, вони були частиною імперського інструменту в цих двох прибалтійських державах. І, відповідно, цей інститут ставлення до відповідних персон вартує перенести в Крим. Тобто обмеження в громадянських правах – це одне, відселення, тобто депортація – це зовсім інше. Коли ми обмежуємо людину в правах, вона не має права обирати, бути обраним і брати участь у тому, що називається політичному житті чи України, чи Кримського півострова, чи Криму. Тому це одна картина. Інша картина, коли ми говоримо про законність набування ними майна на території Криму, чи законність перебування в тому майні, в тому набудові, що набудували росіянські, це було законно і так далі. Це вже право майнове. Але в будь-якому випадку всі, хто хоче допомогти їм переїхати, всі, хто хоче залишитись, допомогти їм залишитись. Всі, хто думає, допомогти їм подумати правильно. Це оптимальний підхід до цієї ситуації. Бо реінтеграція – це реінтеграція території в державу. І найголовніше буде не стільки розібратися з людьми, які лишились, скільки забезпечити житлом, нормальними гідними умовами життя тих, хто повернеться. Це найважливіше буде населення, найважливіша частина розселення, переселення Криму. Повернути біженців – це головне завдання. І я думаю, що з цим до цього Україна має вже готуватися зараз. А вже те, яким чином і що робити з людьми, які залишаться, на це питання можна відповідати, ну, чесно кажучи, завтра. Тобто нагальнішим завжди буде питання людей, які втратили майно в Криму, людей повернути їм його, втратили можливість, втратили батьківщину, повернути батьківщину. І це найважливіша частина реінтеграції. И все-таки, неужели вы не видите, или вернее, видите вы или не видите, просто вот вопрос такой без эмоциональной оценки, угрозы все-таки русского мира в головах этих людей? Я не говорю сейчас о крымчанах, которые там жили до оккупации. Я говорю именно о людях, которых заселяют, которые едут из России в Крым после оккупации. Оставлять их – это оставлять русский мир, который все равно будет давать ту же картину Крыма исконно русского. Не видите ли в этом угрозы для целостности страны? Треба попрацювати з міфами. Крим російським, я все-таки завжди, знаєте, все дуже відносно. Це легенда, яка була придумана після, тобто це заміна одної, тобто травми на успіх. Тотальна і достатньо ганебна поразка російської зброї в Криму призвела до того такого, знаєте, бажання сказати, ні, це одвічна земля, ми за неї кров проливали. Ну, в принципі,
проливали, але так достатньо швидко втекли звідти. Тобто поразка була. Недаремно в Парижі є бульвар Севастополя. Ти спитаєш, що російського туриста, чому так названо? Тому що люблять Севастополь в Парижі, французи люблять. А насправді це данина пам'яті французької зброї. Ось приблизно таким чином треба ставитися до людей, які тут залишилися. Тобто це частина механізму, ну, скажімо так, перетворення Криму, незаконно анексованого, незаконно окупованого, в російську провінцію, в російську частину російської території. І винуватцями за це, звичайно, винуватими є мешканці Кремля. Пряму безпосередню відповідальність за це має нести особисто президент Російської Федерації. А інструменти таким чином, тобто зброя як інструмент, вона вилучається, вона складується, вона списується, і там номери, і з ними передається відповідні склади. З людьми треба вчинити той же самий спосіб, тільки по-людському. Тобто допомогти тим, хто хоче поїхати, допомогти залишитися тим, хто хоче залишитися, і посприяти решті зробити вибір. Швидко достатньо. Обмежити часовими рамками, ввести спеціальну посвідку на проживання, яке дає право на соціальні права, але не дає жодних політичних прав. Я ще раз кажу, як це було зроблено в Латвії. Зробити перепис населення, хто прибув в Крим після окупації, і відповідно до них застосувати той самий підхід, який застосовувався в Латвії і в Естонії щодо тих людей, які були переселені, ну, скажімо так, з певним умислом на цій території. Ну, і, наприклад, Львова. Ну, Львів хто зараз буде вважати, скажімо, частиною російської міри? А туди було переселено дуже велику кількість людей, таку саму, як і в Риму, таку саму, як і в Талліна, людей, які мали би виконувати функцію таких провідників, носіїв совєтськості, там, російськості. Все, швидка достатньо асиміляція, лишилися прізвища, але зникла проблема. Ну, во Львові другая немножечко среда, мені кажеться. Згоден. Я звичайно, от подібно, не може ідентично, але подібне середовище треба творити в Криму. Крим має одразу стати, от він має, я вважаю, що Кримська платформа, властиво, є добрим інструментом, щоб одразу готувати Крим до того, що він стане взірцем. От так треба було зробити. Ми запланували, ми зібрали, скажімо, кошти фахівців, і ми це втілили. От це має бути такою, не люблю це слово, вітриною успіху, але дуже подібним чимось до цього. Всі підстави для цього є. Це курорт, це прекрасна природа, це колоритна, самобутня культура, яка в Крим повернеться разом зі свободою і демократією. Це буде простіше працювати, ніж, наприклад, з Донбасом. В Донбасі процес реінтеграції на Донбасі буде складнішим. От моя особиста точка зору, складнішим буде, ніж в Криму. Чому? Тому що на Донбасі менше значно людей, які чітко себе ідентифікують. Вони вважають умовних донбасців. От це історія. Є кримські татари, є кримі, є кримчаки, для яких це земля рідна, які люблять землю передусім, а не прапор, який на ній стоїть. То властиво це також важливий прапор, але це все ж таки от люди, для яких це більше, ніж поняття дому, це рідна земля. Для Донбасу дуже велика проблема ідентифікації тих, хто там залишився. Бо, як на мене, от властиво носії такої специфічної культури, спеціальної, тобто регіональної культури, регіональних таких особливостей Донбасу, вони всі покинули Донбас. Тому що вони не могли змиритися з тим, що робилося і сталося з їхньою батьківщиною малою. І тому їхнє повернення так, це буде дуже важливо, але ті, що люди залишилися, вони люди, які втратили самоідентифікацію. Спочатку була одна, а потім інша, тепер знову повертається. Тобто їм буде дуже складно повернутися в це загальне українське річище, тому що вони не мають власного. Вони все буде складно, як на мене, тому що процес адаптації умовного суспільства, громадянського, національного, завжди, скажімо, менш болісний для його членів, ніж це коли відбувається поодинчо, посімейно. І тому проблеми там будуть серйозні і я впевнений, заворушення, і так званий постзвільнювальний синдром, деокупаційний, скажімо так, деокупаційний синдром
на Донбасі буде відчутнішим, ніж в Криму. Плюс, все-таки інфраструктурно. А відродити все, що було на Донбасі, буде неможливо. Тому що так вже сталося. Там треба буде міняти, перепрофільовувати цю частину України. Ні, в Криму цього робити не доведеться. Там тільки розібратися з проблемами, які залишить окупант нам, і все. Властиво люди, яких вони там залишать безручниками ситуації, тобто слід по собі, які вони залишать. Там плюс з Донбасу, звичайно, буде єдиний плюс, що значна частина людей причетних до злочинів просто втече. То в Криму таких осіб буде мінімум. Він також втече. Але в Криму немає військової частини чи військових формувань, створених з місцевого населення. На Донбасі це є. І це буде також проблема. Це демілітаризація суспільства має відбуватися на Донбасі. В Криму ні. Це тільки демілітаризація самого півострову від російських військ, яких там на квадратний кілометр, напевно, найгустіше, ніж хіба під Москвою, може, густіше, ніж в Криму. Ну, может быть, конечно, регулярные части и не из местного населения, но все силовые структуры до оккупации как были в СБУ, так и остались в ФСБ. Как были в украинской еще тогда милиции, так и остались в российской полиции. Так що, і це немалий процент населення. Цей процент буде це уражений в правах. Він не зможе повернутися ніколи до тим, чим він займається. Ілюстрація тут навіть не потрібна, просто береться перелік працівників, все, вони отримують заборону на професію в Криму, принаймні, в Україні, думаю, також, і я знаю, хочуть поїхати в Росію, далі бути там поліцейськими чи працівниками ФСБ, будь ласка, але в Криму це буде їм зробити неможливо. Цей механізм працював і працює на будь-яких деокупованих територіях. Тобто тут ми нічого не придумаємо нового, бо в Криму плюс, на відміну від Донбасу, є прямий окупант. Тобто хоч Україна так і визнає окупанта, але має з цим окупантом дипломатичні стосунки, але тим не менше. Тут, до речі, питання там до кого не буде відновлюватися в Криму, що буде російське. Тому тут буде просто працювати механізм деокупації. Тому що окупація явна, можна її приховувати чи, скажімо так, трошки камуфлювати проведеним під багнетами російської зброї референдумом, але тим не менше окупація є. І тому деокупаційні закони там будуть і правила працювати, вони відомі в світі, і в Україні застосувати треба буде необхідно. І властиво, знов-таки вертаючись до Кримської платформи, треба підтягувати туди, залучати фахівців, які будуть одразу напрацьовувати, адаптувати міжнародні закони, напрацьовувати їх можливість втілення в Криму як постокупаційний регламент дії України в Криму. Тобто цей механізм буде тут працювати, я вважаю, достатньо ефективно. По Донбасу тут треба думати, тому що Мінський план працює. Я навіть пропонував зробити Донбасську платформу. Тому що там також потрібно буде вивчати досвід відповідних територій, які були реінтегровані. Тут, до речі, було б не цікаво почути, яким чином буде відбуватися реінтеграція, наприклад, в Нагірному Карабасі. Також цікавить, Україна має це цікавити не з політичних чи з якихось дружніх міркувань, а суто з практичних, тому що як це працює, там всі помилки, плюси, мінуси, де треба підтягнути, де попустити, це також така лабораторна робота, пряма лабораторна дія, робота, участь в лабораторній роботі України саме там. І я би вважав, що вже зараз треба планувати якісь елементи співпраці, щоб були б там представники, спостерігачі, які б, умовно кажучи, переймали досвід, тому що цей досвід нам знадобиться. Вот мы, конечно же, многие аспекты проговорили. Хочется узнать, чего вы ожидаете от самой платформы, от саммита, на который приедут лидеры стран, представители 34 стран. Некоторые страны будут представлять ее лидеры. Вот ждете ли вы каких-то конкретных результатов? Не только политических. Ну, перше, конкретний і не політичний результат – це розголос.
Тому що приїдуть люди, які принесуть інформацію і привезуть з собою інформаційні, перебуваючи безпосередньо на Кримській платформі. Це інформаційний дуже потужний буде вибух. Я вважаю позитивно, це позитив, який буде явний 100%. Наступне – це те, що результат. Ніхто з, особливо лідерів держав, не приїде туди з порожніми руками. Ми розуміємо, що на увазі, тобто будуть заготовлені певні пропозиції і одразу ж, а якщо це приїжджає, скажімо, керівник держави, у нього зразу фідбек, що, тобто ми пропонуємо, яким чином ми це будемо допомагати реалізовувати цю пропозицію. Зокрема, то, що я там ловлю, як кажуть, в ефірі, те, що в Польщі вже достатньо інтенсивно напрацьовується тема участі Польщі у роботі, не відкритті, не початку роботи, а в пролонгованій, довшій роботі Кримської платформи, яким чином це, що Польща може зробити, в який спосіб повернути інтенсивність стосунків з Україною. Тому що, на превеликий жаль, польсько-українські стосунки зараз, скажімо так, не в найвищій точці своїй. І, власне, ця Кримська платформа дасть можливість, скажімо, цю точку приблизити, підвищити. Далі вважаю, що важливим, тут найважливішим є українським стратегічним партнером Сполучені Штати, представник, це людина медійна, відома, і не вважаю, він відомий медійно не тим, що він колишній журналіст або там колишній мер, а тим, що він абсолютно послідовно відстоює свої переконання, яскраво це робить, чим привертає увагу глядачів і слухачів. Це буде також така досить важка артилерія у підтримку Кримського форуму і Кримської платформи. І головне тут присутність такої кількості гостей, вона змінить і покращить співпрацю, покращить співпрацю самої української Кримської платформи, і для них, для України буде, для гостей буде це зрозуміліше, і позиція України в подальшому, і яким чином контролювати і підтримувати. І Києву буде дуже важливо тепер приділяти максимум уваги Кримській платформі. Тобто подальшій роботи. Еще один вектор нашей борьбы за деоккупацию – это поддержка наших партнеров, в том числе и в США. И вот сейчас ожидается визит Владимира Зеленского в Соединенные Штаты Америки. Его предваряет, скажем так, комментарий министра иностранных дел Дмитрия Кулебы. Он говорит о том, с чем этот связан визит, может быть. Вот у нас есть цитата Дмитрия Кулебы. Давайте послушаем, что он об этом сказал. У нас зі Сполученими Штатами з 2008 року стратегічне партнерство. Безумовно, за цей час все змінилося, і це стратегічне партнерство потрібно вивести на новий рівень. Тому це перше завдання. Всі розуміємо, що це протидія російському агресору. Питання Донбасу, питання Криму, куди і як будемо рухатися. Ми будемо обговорювати кілька дуже конкретних ідей. Не можу поки ними поділитися. Розмова з цього питання була предметна. Ми не приховуємо, що хочемо бачити більше американських грошей в українській економіці, особливо у стратегічних галузях. Ми можемо побудувати дуже ефективне партнерство з американським бізнесом і американськими фінансовими установами. Готуємо до візиту конкретні проєкти з назвами, цифрами, строками реалізації, які передамо на розгляд американської сторони. Как вы думаете, оптимизм, которым пропитаны слова Дмитрия Кулебы, он оправдан? Ні, ясно, що виправданий, тому що вони справді підготують, все буде гарно оформлено, відповідні в добрих папках подано, в різнокольорових, там з різними написами, презентація буде добра. Це, власне, я з цього читаю його добрий настрій, а не з того, що ці проекти будуть реалізовані, або у нього є відчуття, що вони реалізовуватимуться.
Просто буде привід продемонструвати, що ми все зробили, але далі вже все буде залежати від наших американських стратегічних партнерів, найголовніших, і далі буде вже йти компліменти. Але не треба забувати, що перед тим була така ж сама компліментарна ціла канонада стосовно Китаю, що от Китай головний партнер, 4 тома Сі Цзіньпіня видали, ми там торгівельний партнер номер 1, а не треба забувати, що торгівельним партнером номер 1 Україна стала тільки тому, що Австралія, скажімо так, зайняла таку позицію, після котрої Пекін не зміг торгувати, тобто купляти ті ж самі ячмінь і кукурузу в Австралії, він переключився на Україну. Тому тут ця річ буде все ж таки, м'яч на полі все ж таки Вашингтону. Вашингтон і Джо Байден буде приймати рішення. В який спосіб, як швидко і чи як довго чекати змін в Україні, щоб активно допомогти. Тут цей баланс, тому що Україна не виконує, скажімо так, наполовину виконує ті домашні завдання, яка сама на себе бере. Ніхто там її не ставить, то ставиться вимоги, вони не виконуються. Бо шкутильгає судову реформу, вона ніяк не прийметься, ніяк не позбавиться Служба безпеки України цього старого пережитого БХСС, економічних злочинів. І взагалі там треба думати щодо слідчих дій інших, крім контррозвідувальних, і лишити СБУ. Це вже картина, та якби вже достатньо відома. Але невідомою картиною є, не чекав ніхто в Вашингтоні, те, що Китай буде використаний як засіб тиску на Сполучені Штати. Мовляв, якщо ви нам не допоможете, то ми тоді будемо звертатися до Китаю. А вы думаете, всерьез США воспринимали заявлення Арахамі? Якби б всерйоз приймали, то невідомо, чи візит взагалі відбувся. Ні, але це ж помітні, коли фокусника трюки помітні, то це не фокус, це вже інша картина. Тобто треба робити, якщо хтось хоче в Офісі президента, чи сам президент Зеленський хоче застосовувати важелі впливу, тиску на Сполучені Штати, які Україна в його уяві має, то навіть це треба робити акуратніше. Але я думаю, що в даних обставинах тут треба попросту якісний діалог, що відбувся між обома президентами. Не знаю, чи буде він якісний без перекладача чи ні. Сподіваюся, що Зеленський підтягнув свою англійську настільки, що він може обійтися, в 4 роки переговорити з президентом Байденом. Але поза тим, тут потрібні стосунки. Тому що настільки все воно можливо, тобто координати можливостей є настільки широкі, що може вийти. Це може бути абсолютно пшикова зустріч, може бути достатньо успішна. А вот критерії успішності, з чим ми повинні туди приїхати? Критерії успішності – це не стільки і не тільки економічна співпраця, я не знаю, що мав на увазі пан Кулеба, коли про це говорив, а стратегічна. Це дуже важливо. Тобто Україна має продемонструвати Сполученим Штатам надійність свого партнерства. Україна надійний партнер, з нею можна ділитися стратегіями, з нею можна ділитися технологіями, з нею можна разом формувати, тобто будувати збройні проекти, тобто будувати там літаки, кораблі, підводні човни, тобто, умовно кажучи, вона є повноправний, абсолютно надійний партнер Сполучених Штатів. Це, тобто, не тільки бере, але може і дати, запропонувати Сполученим Штатам в обмін ось такі от речі. Ось, якщо тільки буде укладена угода про стратегічне партнерство, можна говорити про успіх. Якщо Україна буде визнана або хоча б означено, що це буде зроблено найближчим часом головним стратегічним партнером в Європі поза НАТО, це буде також дуже сильний, скажімо, привід в Москву і дуже великий і відчутний заохочувальний приз для України. Тобто тут Україна мусить цим просто скористатися. Вашингтон ніколи, дуже рідко, таким державам, як Україна, самодостатнім. Це тільки в очах Кремля, це failed state, вона падає, недійсна. В очах Вашингтону все гаразд, треба підтримувати, допомагати, але не брати на себе за щось відповідальність. Тобто буде потрібно українській владі продемонструвати свою можливість відповідати за слова. Даруйте за такі відповідальність
сказано, зроблено. Якщо не зроблено сьогодні, то називається дата, коли це точно буде зроблено. Властиво, такий діалог може привести до зміни статусу України, статусності України стосовно Сполучених Штатів. Це буде успіхом. Буде також успіхом, я вважаю, те, що якщо Сполучені Штати запропонують або безпосередньо формат своєї участі у мінському процесі, нормандському форматі, наприклад, Кримській платформі, тобто вони або приймуть до розгляду і оголосять про це публічно оголосять про те, що це так сталося, зроблено, і це буде робитися. Тут дуже ще важливим є те, яким чином відбудеться перед візитом до Сполучених Штатів, яким відбудеться візит пані Меркель, яка буде розмова Меркель з Зеленським, яким чином буде стояти, чи відбудеться діалог і обмін пропозиціями, чи це буде просто куртуазна зустріч для того, щоб прийняти запропонований попередньо пакет $1 мільярд покриття збитків за зупинку газотранспортної системи, яка постачає російський газ в Європу. Бо ми всі чудово розуміють, що тут не стільки питання фінансів, та напевно зовсім не питання фінансів для України. Можливо, для окремих чинників в Україні це важливо. А для України це безпека, це гарантії того, що Росія там двічі подумає, ніж застосувати авіацію проти України в тій чи іншій конфліктній ситуації, чи при нападові на Україні, наприклад, чи фронтальній атаці. Вони будуть думати над цим. Тобто це елемент безпеки. Замість цього елементу безпеки, якщо Німеччина хоче більше заробити і забрати цей елемент безпеки від України, то вона має запропонувати інший. Наприклад, артикулювати своє бажання підтримати Україні надання ПДЧ, підтримки членства НАТО. Буквально от на найближчій сесії вона буде за півроку. От там, каже Німеччина. Якщо це заява буде зроблена публічно, повірте, це змінить статус України, змінить дуже багато процесів, які і в самій Україні відбуваються, і за її межами. В різних столицях це буде дуже добре почуто і дуже якісно, дуже зрозуміло. Абсолютно прозоро все буде прочитано, так як це і буде сказано. Але якщо ця зустріч завершиться, я ж кажу, обміном, папа, ось вам трошки грошей, ось вам дякую, але це не дуже гарно з вашого боку, що ви у нас забираєте прибуток, чи щось там. Якщо це буде формальний куртуазна зустріч, то дуже ймовірно, що і американська зустріч відбудеться за куртуазним формальним сценарієм. А можно ли говорить про ПДЧ на том фоне заявлений как и посла Британии, так и временного поверенного США по делам Украины, о том, что как бы вопрос нету, будет ли Украина членом НАТО, но вот есть вопрос о той работе, которую она должна сделать. И вот эта работа, связанная с реформами, как и в самой сфере обороны, так и во внутренних, там, судебная в том числе, да, реформа должна быть. Вот, ведь это же как раз основной камень преткновения. Или нет? Абсолютно. Тут я згоден, і це зрозуміло. А как эта работа сделана? Можно ли говорить, что нас как-то поощрят ПДЧ? Дивіться, я завжди люблю проводити приклад МВФ. МВФ приїздить в Україну представник МВФ і починає: треба тут підтягнути бюджет, треба зробити певне обрізання бюджету. Тобто секвестр. Ведеться діалог. І діалог всі знають для чого десь, тому що є чітка пропозиція. Там стільки-то, там 2,5 мільярда євро. І воно поступить або зараз, або якщо ми цього не зробимо в Україну, ніколи. З ПДЧ подібна ситуація. Коли називається, що ви вже на шляху до НАТО. Ви на фінішній прямій. Треба тільки добігти з рівною спиною і щоб не збилося дихання. Повірте, що таке реформа? Реформація суспільства – це завжди дискомфорт для її мешканців. Як би там не було. В Україні, правда, це більше для влади дискомфорт, в основному, але для мешканців також. Влада зуміє, якщо вони там ще й невдало буде щось проведено, цей дискомфорт буде відчутний. Але коли є мета, ця мета чітко означена, суспільство сприймається, зрозуміло,
розуміє, що відбувається. Чому, скажімо так, не дуже комфортно, тому що держава має виконати зобов'язання, яке вона взяла перед собою. І люди трошки там підтерплять, скажімо, перечекають, дадуть можливість, дають аванс владі, і це прискорить процес. Просто зараз є добра воля суспільства, добра воля влади на членство НАТО, але і в суспільстві не дуже багато доброї волі, і влади зовсім мало і на те, щоб реформувати в дорозі до НАТО українську армію, українські суди, українську правоохоронну систему. Багато що треба реформувати для того, щоб бути не тільки споживачем безпеки, але й надавачем. Але тим не менше, плюс 50 це ще ж НАТО, але тим не менше, коли є чіткий, кажу, 100 метрів, коли ти біжиш кілометр, то 100 метрів всім легше добігати. Україна вже пробігла своїх 900 метрів, але треба чітко знати, що через 100 метрів буде фініш. Все. Тут не можна вже там сказати, що ми побіжимо там завтра, добіжимо пізніше. Тобто тут буде зрозумілі точки координат. І це дуже сприятиме, власне, це як сприяло, наприклад, ті самі Чорногорії, подивіться, в Албанії все не йшло, і все було настільки неякісно і розповзалося буквально в руках, але коли була визначена дата, приблизно, там, вона ж не визначалася там на 100%, але там рік, все. Буквально ентузіазм з'явився не тільки у влади, але й у суспільства, яке цю владу може і не дуже і підтримувало, може і за інших голосувало, можливо, там не дуже і сприймало, але заради держави, заради майбутнього, заради власних дітей і онуків консолідація відбулася. Бо в Україні зараз брак властивої консолідації внутрішньої. Не взагалі там абстрактної, там давайте жити дружно, давайте всіх підтримувати і любити, ні, або давайте когось не любити всі разом. Ні, консолідація на виконання певних необхідних речей, які формують державу, формують державність, формують її майбутнє. Не так, відповідати і на цьогохвилинні такі раптові виклики також треба, необхідно, але все ж таки головним завданням всім українським елітам, всій українській еліті, це проявити консолідацію в конкретному напрямку. Рух на захід – це рух до свободи. У нас всі наші вказівники свобода, рівність, як кажуть, і братерство, всі вказують на захід. Туди Захід, абстрактний, ж ми розуміємо. Хоч він і географічно приблизно там розташований, це воно і є. Благодарю вас за то, что подключились к нашему эфиру. А наше время подошло к концу. Подписывайтесь на нас на наш YouTube-канале, на наш Patreon. И смотрите нас в эфире. Я с вами прощаюсь. В следующем часе встречайте Гульсум Халилову. Спасибо, что были с нами.